Радіо Лада. Радіо Лада. Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Як звучали тексти русинських статей, проповідей і наставлень в 19 віці від наших духоносних будителів карпаторусинського народу». Предлагаємо послухати, як звучав русинський язик у текстах і наставленнях 19 віка. Тексти представлені як толкование на священное Писание. Царствие Божие нудится, то есть приобретається самопринуждением. Хто лінивий, тот не зможе вийти в Царство Божие, а хто самопринуждає себе до поста, до молитви, до добрих діл, до того, щоб боротися з гріхом і з беззаконнями, сопротивлятися їм, закликаючи найсе Бога на поміч, тот і буде мати духовні результати. Це і називалося святими отцями аскетичні труди і аскетичні подвиги, духовне борення, духовна брань. Царствие Божие нудится, и нужденцы восхищают е. Нудится царствие, то есть со нуждою, с трудом, усилиями и тяжкими подвигами достигается, потому и достигает его только тот, кто ведет жизнь притрудную, подвижническую. Цим на пути ко царствию отрицается всякого рода утишность. Утихи всех сортов удаляют от царствия, а у нас ныне только и забот, чтоб об утихах изредка душевных, а больше плотских їсти, пити, веселитися, гуляти і розкошествувати во всім царствію сказали ім'я отречена, хоч і вонем пір, і пір царський, якого і на ум нікому не прийде приготовити, да вкуси у нас не ті. Що там сладким считається, то нам горько. Що там приятно, то нам противно. Що там веселит, то нас тяготит. Разошлись зовсім. И царствие со нужницами, восхищающими его, отходит от нас. Мы и рады, даже готовы поскорее бы прогнати їх, і річ уже о том заводим, да лукавий все, как то не ухитряється і все вуладити. Ви слухаєте чтення текстів і наставлень 19 віка, у який наші будителі старалися указати, який є наш язик високого стиля, близького до церковнослав'янського, до самих красивих слав'янських форм. Слідуюче наставлення послухайте на тему, чому многі люди не слухають призовів Євангелія, і многі люди стали вже невірні, про то вже замічено було і в 19 віці, і цим многі люди вказували тогда і нині, що вони не использують присущий чоловікові інстинкт самосохранення. Якщо чоловік знає, що погине без Бога, а він продовжує так жити, значить у нього проблема із внутрішнім світом. Слухайте наставлення в тексті 19 віка. Говорить Господь, что мы, не слушающие Евангелия, похожи на тех, которым поют веселые песни, они не пляшут. Поют печальные, вони не плачуть. Нічого з ними не поділаєш,
Обіщає Царствіє Небесне, пресвітлоє, прерадосноє, не шевелимся, будто не нам говорять. Угрожають судом, неумитним і муками нескончаємими, не тривожимся, будто не слышим, забыты. Потеряли всякое чувство самосохранения истинного, ведемся, как ведомые, прямо на пагубу и никакой заботы о своей участи. Опустили руки, предалися нечаянию, что будет, то будет. Вот каково положение наше. Не от того ли так часто самоубийство? И этот плод нынешних учений, нынешних взглядов на человека и его значение. Вот вам и прогресс. Вот и просвещение. Лучше уж совсем быть невіждою, да со страхом Божиим душу свою спасти, ніжели достигнув титла просвященного, погибнути навіки, во всю жизнь не вспомянув о том, что будет по смерти. Из Слова Божия, определяющего и Царство Небесное, и ад, не пройдет и йота єдина. Все будет, как написано. Прийми же всякий и се ко сердцу, как діло, лично тебе, касающееся, и позаботься о себе, сколько есть сил и сколько еще времени осталось. Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Як звучали тексти русинських статей, проповідей і наставлень в 19 віці від наших духоносних будителів карпаторусинського народа». Господь много знамений показал во Капернаумі, Вифсаїді и Хоразині. Между тем, число уверовавших не соответствовало силе знамений. Поэтому-то Он строго и обличил эти города и присудил, что в день судный отрадней будет Тиру и Содому и Гоморі, нежели городам тим. По цьому образу потрібно нам судити і о собі. Сколько знамені показав Господь над Русью, і збавляє її от рогов сильніших, покоряє їй народу. Сколько даровал ей постоянных сокровищниц и истощающих непрестанные знамения во святых мощах, чудотворних іконах, розсіяних по всій Русі. І однако ж в дні наші русці починають уклонятися від віри. Одна часть зовсім всесторонне падает в невір'я, другая отпадает во протестанство, третья тайком сплетает свои вірування, во которых думає совместити и спиритизм, и геологические бредни с божественным откровением. Зло растет. Зловерие и неверие поднимают голову, вера и православие слабеют. Ужели же мы не образумимся? И будет, наконец, тоже и у нас, что, например, у французов и других. А если и все будет, что думаете? Будет нам зато в день судный после таких Божиих к нам милостей. Господи, спаси и помилуй Русь православную от праведного Твоего и належащего прещения. Ви слухаєте Радіо Лада в передачі «Як звучали тексти русинських статей, проповідей і наставлень в 19 віці від наших духоносних будителів карпаторусинського народа». Радіо Лада. Радіо Лада.